історія тягнулася дуже довго. Фільм починав на стадії розробки, був дуже довго до початку зйомок, десь там пару років. Потім взагалі за півроку до початку зйомок провели кастинг, там якісь відео треба було відзняти. Я хотів щось креативне, коротше, поїхав в Тернопіль до Марусі. Взяли ровер Україна, я хотів дуже ровер Україна, хотів гумаки, я взяв окуляри класні, светер, бойс, джіпси, сів на ровер, їхав, і... а снігу було по коліно. Мудро. Україна, там. Ну, креативно в кінці. Їхав і співав пісеньки, і знімали то на відео, і я відправив. Їм сподобалось, але я не прийшов. Я не взяли в кіно. Потім через півроку... Взяли? Менше. Ні. Я дізнаюсь, що вже затвердили б ще когось іншого. І цей. І я вже дуже сильно засмутився був. Бо я цим проєктом марив там декілька років перед тим. Бо мені про нього було розказали, але то був інший режисер, інший продакшн. І потім вже, коли змінився режисер і продакшн, я засмутився, бо, ну... Там вже ігровий вік змінився. Там вже далеко персонажу було не 27, як мені тоді було, і навіть не 26, навіть не 25. Там 19-20. Ага. Ну я вже то після ковіду якраз. Я так трошки собі піднабрав, не підходило там. Ну, коротше, дуже довга історія тягнулась. І потім все ж таки мені якось в кінці червня подзвонили і спитали, а все ж таки, чи не можу я приїхати ще раз. А я вже їздив туди-назад. Вже думаю, блін, реально люди знущаються з мене. Але я все ж таки поїхав, там в останній вагон, можна сказати, вскочив. Приїхав на пробах вже Маруся була, і Володя Гева, той, що зіграв барда персонажа. Та і все, і ми прийшли кастинг, і мені зателефонували, сказали, що я затверджений. Я що фігів, бляха.